Вечеря народився обіцяний Богом син. Thank you.
насінні. Начасниця Бог Отець сам своїй дитині. Ніби ангели йому пісеньку співають. І народженого Ісуса у них прославляють. Thank you.
дайте. Нічого не зникає.
має влада в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити. Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт. Аж ноги, ну не тим сюди. Хай справи вашими серцями.